І ця шалена підтримка світу стала можлива лише завдяки нашій незламності і силі духу. Ще рік тому мало хто вірив, що ми вистоїмо. Але ми щодня дивували всіх, певно, і самих себе. Українці голіруче йшли на танки, збиралися на мітинги із національними прапорами на очах в озброєних російських солдатів. А чого лише вартують історії цієї війни? Про бабусю, яка банкою помідорів збила ворожий дрон. Фермерів, які тракторами тягли російські танки. Наші хоробрість та єдність безпрецедентні, і це наша найголовніша зброя. Про рух опору, в який включилася вся Україна з перших днів Великої війни. Матеріал Анни Камінєвої. Одівайтесь і уходьте! Не боюсь нічого вже. Зупинити ворожу техніку неозброєними – це про українців. Збити російський дрон банкою помідорів – це про українців. Віджати у росіян – танк. І отак просто причепити його до трактора – це про українців. Знищувати колаборантів і російських солдат на тимчасово окупованій території – це також про українців. Безстрашні, нескорені та незламні. Вільна нація, яка може і вміє чинити опір окупанту. Із перших днів війни українці хоробро показували росіянам, що їх тут не чекають. Замість хліба, солі – українські прапори та гасла. Херсон. Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Мелітополь на Запоріжжі. Мелітополь – Україна! Мелітополь – Україна! І Бердянськ. Україна понад усе! Україна понад усе! Новопсков на Луганщині. Новопсков зустрічає русський мір. Новопсковчани, скажіть, Україна! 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 Голос свободи було чути у кожному місті та селі. І його було не задушити, навіть пострілами. Українці не боялися йти гуліруч проти кількатонного залізяча окупантів. Тоналі танки, скритили моду. Люди, красавці. Браво, браво, браво! І палили техніку рашистів. Кидай, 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 кидай! Горіть, всі в аду. У Конотопі жінки залякували росіян відьомськими прокльонами. Це Конотоп. Це кожна втора жінка, це ведьма. У тебе завтра стоять уже не буде. Навіть бабусі наводили страх на окупантів, про що ті розповідали в перехоплених розмовах. Бабушка накормила пирожками, 8 чоловік домой улетіли, блін, в цинкових гробах. В смысле, чим вона їх накормила? Ядом. Як українські безстрашні трактористи трофеїли російські танки, бачив увесь світ. От такі подарунки передавали нашим військовим. Бабуля, бабулечка, пасі, бабуля нам насобирала. Дивись, дивись, як свічають нас на рідній на землі. Бабуля, все вже. А от дідусь цілу вантажівку пригнав зі зброєю та боєприпасами. Дід, ну ти красавчик, ти при колпаки служив. І таких історій чимало. Про безстрашних, звичайних українців, які стали на захист країни. Як хто вмів і міг. Передавали інформацію, що там пролетів літак, там побачили вертоліт, там, наприклад, проїхала колона. В його рідне село Демидів на Київщині окупанти заїхали ще в перший день війни. Та зазвичай просто колоною проїжджали повз, шукали дорогу на Гостомель та Київ. І про ці всі проїзди Леонід повідомляв нашим.
Першого числа це вже було, як орки зайшли в село, стала колона тут у нас. Прямо тут на цій дорозі? Прямо на цій трасі вони стали. Дзвонимо на 102, кажемо, що там і там стоїть в центрі, де ми два, там-то біля магазина, біля поворота, чітко на повороті стоїть танк. Там стоїть БТР. Почали дзвонити, наші починають бити з лісу. З лісу. Наші війська стояли в лісі. І от з лісу наші в танк влупили прямо біля цього магазинчика кава-чай, попали в танк. А це відео Леонід зняв на мосту в Демидові. Тоді ще територія навколо нього не була затоплена. Це все, що залишилося від двох ворожих САУ, які знищили наші воїни. Сувеніри чоловік забрав з собою. Дітям показати. Принесли, показали, бачите, ворогів б'ють, одних одламані колеса остаються, як от машинки іграшкової. Та вже за кілька днів чоловік знайшов вагоміші трофеї. Машина зв'язку росіян виїхала на підірваний міст і потрапила під обстріл ЗСУ. Окупанти мужньо втекли, залишивши все добро, яке місцеві зібрали і понесли через міст нашим військовим. В один рюкзак складаємо рації, склали. В другий рюкзак давай складати все, що по медицині. Третій рюкзак, приціли, документи, паспорти подоставали, все ж на відстані показуємо, що ми місцеві. Яка в них була реакція? Вони здивувалися? Там стояло два хлопці, один такий каже, отакі очі. Вважаєте себе партизаном? Та ні, ну як партизаном, людина як людина. Просто я вважаю, що якщо можна щось зробити, то потрібно щось робити. На той момент можна було передати інформацію, зв'язок був поганий, але трохи був. Була можливість, дзвонили, передавали, тому що ну на що мені вдома ці гості. Проти непроханих гостей довелося попрацювати і Андрію. Хлопцю лише 15, а він уже став аеророзвідником. З нами зв'язався місцевий активіст наш. Він запитав, чи є пілот до дрона, і зв'язав нас з військовим. До того моменту, поки він під'їхав, він ще не знав, що мені 15 років. А яка була реакція на це? Він, звичайно, не хотів, але йому, так сказати, прийшлося вже. А ти хотів? Я хотів, звичайно, тому що я хотів чимось допомогти. Перше завдання Андрія – відстежити колону ворожої техніки по Житомирській трасі. Вони, не доїхавши буквально до Бузової кілометрів 7, вони зупинилися тут ночувати. Тоді ми передали інформацію, прослідкували до того моменту, поки вони зупиняться. І тоді по ним нанесли артилерійський удар, і там відсотків 70 з тої колони знищили. Всі інші дні нам треба було слідкувати ці 30%, які ховалися. А скільки часу проходило від того, як ти передав інформацію до пострілу, навіть першого? Найшвидше, що це було, це біля 20 хвилин. Тому що, це прозвучить смішно, ми були в черзі. Тобто була черга з таких самих пілотів. Ти був справжнім військовим? Відчував себе таким? Так. Я, знаєте, навіть не військовим все відчував, а що у мене є якесь надважливе завдання. Це нас з татом, спротив звичайних мешканців, проти загарбників, які прийшли на нашу землю. Із часом опір по всій країні лише наростав. Утім, на окупованих територіях довелося піти в підпілля. З'явилися партизанські рухи. Ми знаємо, що орки полюбляють міцні алкогольні напої. Спеціально для них ми підготували ось такі бандерівські смузі. Херсонське підпілля продовжує свою боротьбу. Ми щодня поширюємо листівки, ми поширюємо жовті стрічки, ми передаємо інформацію для наших Збройних сил України. Жовта стрічка стала справжнім символом опору в Херсоні. Ми рух громадянського спротиву насамперед. Жовта стрічка – це символ надії людям в окупації, що ця територія все ще Україна, ми все ще українці. Все починалося з двох чоловік, було дуже тяжко працювати, це квітень, травень. Ми самі все робили, розвішували стрічки, малювали графіті. Але бачили, що люди поступово бачать в цьому щось своє. Тому ми створили телеграм-бот, де кожен бажаючий міг долучитися, отримувати перше завдання. Ми його верифікуємо, підтвердимо, і в тебе відкривається доступ до інших. І лише в боті зараз бот налічує майже 2000 чоловік. З самого початку вони це все висміювали, зривали стрічки, але коли в Русі було не 10 чоловік, не 30, а вже було сотні по місту. Це можна було навіть зараз побачити стовпи, зупинки громадянського транспорту, там лавочки, білборди. Все буде в патріотичній символіці, прописано Збройні сили, з жовтої стрічки символіка. І це їх насамперед лякало, тому що вони бачили, що люди не могли змиритися з окупацією.
Херсонські партизани нищили колаборантів, полювали на рашистів і передавали привіти зрадникам. Підрив автомобіля колаборантів поліцейських та підрив автівки відомого місцевого колаборанта Дениса Казанського. Колаборанти і предателі, ми знаємо про вас все. Правосуддя догонит каждого из вас. Или тюрьма, или смерть. Отдельно хочу обратиться к армии Российской Федерации. Уверен, что во время вечерней проверки вы не досчитались двух человек. І цей партизанський рух також наближав повернення Херсону додому. Розправа на колаборантів чекала і в інших окупованих містах. Автівки зрадників вибухали то там, то тут. І хоча росіяни залякували і продовжують залякувати місцеве населення, рух опору не слабне. І прикладів безліч. Так партизани Миколаєва знищили артилерійський розрахунок ворога і захопили батарею. А завдяки партизанам із Нової Каховки спецпризначенці із ЗСУ уночі успішно задвохсотили щонайменше 12 окупантів і знищили командний пункт разом із технікою. Партизанити почали навіть у Криму. Міжводний Чорноморський район, 22 декабря сьогодні. От це нічого собі. Тримають у напрузі окупантів і луганські партизани. То магістральний трубопровід підірвуть, то залізницю. Железна дорога, время пішло за свободу Луганська. Мелітопольці, які від початку окупації щодня на мітингах нагадували ворогу, хто тут головний, після викрадень і катувань активістів таки змушені були перейти в підпілля. І партизанський рух нині там один з найсильніших. Перше, це було на меті зупинення логістики ворога. Саме тоді ми почули про перші новини з Мелітополя про те, що бронепотяг з ворожими боєприпасами зійшов з рейок, або почали вибухати склади боєприпасів, або щось почало ставатися з колаборантами. Які зараз головні завдання партизан у місті? Ну, перше, це інформація. Наші військові, наші спецслужбовці знають вкрай добре все про те, що відбувається в тимчасовій окупації. Саме тому сьогодні ворог постійно змінює свою логістику. Завдання також, звичайно, ламати настрої ворога на тимчасово окупованій території. Уявіть собі, після року окупації чиниться спротив. Тож вони це зовсім не розуміють, як таке може відбуватися. Наскільки безпечно бути партизаном зараз? Сьогодні це суцільна небезпека, і ми маємо всі про це розуміти. Всі результати – це кооперація і спецслужб, і сил спротиву, і Збройних сил України. Але ж ми не маємо права сьогодні много про це розповідати, тому що ми торкнулися питання небезпеки на тимчасово окупованих територіях. Тож, я думаю, що мелітопольські партизани разом з спецслужбами і Збройними силами України точно напишуть книгу, але після нашої перемоги. І таких переможних книг, я впевнена, буде чимало. Про наших захисників і захисниць, про партизанів і звичайних українців. Бо ми вже довели усьому світу, що сила духу українського народу міцніша і сильніша за будь-яку російську зброю. І Україну не зламати. З вірою в нашу перемогу. Анна Каменєва, Олександр Васильченко, Олексій Шматов, Геннадій Анікеєнко, Василь Миновщуков. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».